сьогодні вся наша Україна, Збройні Сили її будуть відзначати День Збройних Сил України. Я хочу вас напередодні того свята щиро привітати з ним. Хай вам Бог дає здоров'я, щоб всіх у нас було витримки, щоб ми оту гадину, яка називається ворогом, знищили при корню або не дали йому хоча б, щоб воно пішло до себе і більше не вилазило. Спасибі вам за те, що ви є. Спасибі за вашу кратну працю. І хай доля вам посміхається, тому що ми в першій школі знаємо, що доля посміхається перших, а ви є першим. Спасибі вам.